Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас тематичні читання за темою про толерантність. Толерантність як ознака високого духовного розвитку суспільства. Що ж таке толерантність? У перекладі з латинської толеранце означає терпіння. У суспільстві толерантність означає терпимість до інших думок, поглядів, традицій. Для того, щоб людство успішно розвивалося, треба знаходити спільну мову. У безмежному морі різноманітних культур, релігій, думок, ідей, що належать людям різних країн на планеті, на допомогу має прийти рятувальне коло толерантності. Толерантність – це повага, сприйняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. Формуванню толерантності сприяють знання, відкритість, спілкування та свобода думки, совісті і переконань. Синоніми толерантності – це терпимість, повага до чужої думки, лояльність. Толерантність повинні виявляти як окремі люди та групи людей, так і держави. Толерантність – це готовність постійно і з гідністю сприймати будь-яку особистість або подію. Синоніми – терпіння, терпимість, витримка, примирення, стриманість, володіння собою, врівноваженість, холоднокровність, стійкість, відкритість, мудрість. Толерантність – це повага до свободи іншої людини, її поглядів, думок, поведінки, прийняття і правильне розуміння різноманіття культур нашого світу. Синоніми – неупередженість, об'єктивність, справедливість, об'єктивізм, коректність, лояльність, демократичність. Толерантність – це готовність прийняти інших такими, якими вони є, і взаємодіяти з ними на засадах згоди і порозуміння. Синоніми – почуття такту, вічливість, чемність, галантність, вихованість, доброзичливість, дипломатичність. Сьогодні толерантність – яскравий показник ступеню демократичності кожної держави і одна з умов її розвитку. Політична толерантність є основою для плідних міжнародних відносин. Для того, щоб досягти успіху у власному житті, не витрачати сил на конфлікти, побутові війни. Кожному доцільно сформувати у собі толерантність як рису характеру. Для цього необхідно бути готовими до того, що всі люди різні. Не кращі, не гірші, а просто різні. Навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагаючись змінити в них те, що нам не подобається. Цінувати – кожній людині особистість і поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з нашими. Зберігати власне обличчя, знати себе і за будь-яких обставин залишатися собою. Толерантність – це рівновага, баланс, безпека і гармонія в суспільних відношеннях з урахуванням індивідуальних людських якостей. Тільки завдяки толерантності можна побудувати мирне і гармонійне суспільство. Понад 20 років, 16 листопада, цей світ святкує Міжнародний день толерантності. Цей день був проголошений Декларацією принципів толерантності, затверджений у 1995 році на 28-й Генеральній конференції ЮНЕСКО. У статті 6 Декларації зазначено так: з метою мобілізації громадськості, звернення уваги на небезпеки, приховання нетерпимості, зміцнення прихильності і активізації дій на підтримку поширення ідеї толерантності і виховання її у дусі, урочисто ми проголошуємо 16 листопада Міжнародним днем, присвяченим толерантності, що відзначається щорічно.
Цього дня, за традицією у різних країнах світу, проводяться акції, спрямовані проти екстремізму, різноманітних форм дискримінації та проявів нетерпимості. Дякую всім за увагу.